9:30 ранку в Україні відбій повітряної тривоги. Ми повертаємося в студію. Марафоні «Єдині новини». Зараз на варті журналісти «Фактів» та «Вікон». Вітаю вас. Ранок у трьох регіонах України розпочався з обстрілів. Близько 8-ї години російський агресор завдав ракетного удару по Київщині. За попередньою інформацією, вибухи було чутно у Василькові. Нагадаю, саме це населений пункт загарбники бомбардували напередодні. Також стріляли по Дніпропетровщині. В результаті атаки двоє постраждалих у Синельниківському районі. Також зруйнована залізнична інфраструктура поблизу Павлограда. Про це повідомив голова Дніпропетровської військової адміністрації Валентин Різніченко. Відомо, що 60% ракет усе ж було збито силами ПВО. 5 ракетних ударів російська армія завдала по цивільній інфраструктурі Львова. І про це повідомив міський голова Андрій Садовий. На Харківщині різко збільшилась кількість пожеж через обстріли. За добу бійці ДСНС 37 разів виїжджали на виклики. Більшість загорянь сталися в Харкові. Напередодні ворог обстріляв центр міста. Снаряди реактивної ворожої артилерії влучили у 18 багатоповерхівок. Через обстріл загорілася школа, дитячий садок, офісний центр. Загинуло 5 людей, 20 постраждали. У Чугуївському районі ворог знищив снарядом склад. Виїжджали на виклик в Ізюмському та Харківському районах. До того ж, знешкодили майже 40 боєприпасів. На сході та півдні агресор стає активнішим і жорсткішим. Маємо 2 убитих і 4 постраждалих через обстріл Золотого. Велике займання у Кремінні. Там почалися вуличні бої, повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Постраждав спорткомплекс «Олімп». Площа займання понад 2000 квадратних метрів. У Лисичанську обстріляли відділок патрульної поліції, поранені в лікарні. Спалахнули 15 житлових будинків в інших містах, зокрема в Рубіжному, з-під завалів 3 будинків евакуювали сім'ю. 2 людей доправили до лікарні у Сєвєродонецьку. На Донеччині вночі обстріляли Краматорськ. Є руйнування інфраструктури. Інформацію щодо постраждалих поки уточнюють. З артилерії і градів росіяни били по Вугледару, Авдіївці, Мар'їнці і Торецьку. Є руйнування і поранені серед цивільних. Вибухи та обстріли по всій Херсонщині. На Миколаївщині сирени лунали усю ніч. Зранку обстріляли Миколаїв. Щонайменше 205 дітей загинули через напад рашистів на Україну. Понад 360 дітей дістали важкі поранення. Таку статистику дає Офіс Генерального прокурора. Найбільше неповнолітніх постраждало на Донеччині, Київщині, Харківщині та Чернігівщині. Статистика щодня лише зростає. Скільки дітей загинуло чи постраждало на окупованих територіях та в місцях ведення активних бойових дій досі, невідомо. Ну, а 5 тисяч дітей депортували з багатостраждального Маріуполя до Росії, заявив в інтерв'ю телекомпанії CNN президент України Володимир Зеленський. У які регіони відправили дітей і де їх розмістили, невідомо. Додам, Росія продовжує вивозити на свою територію цивільних мешканців, і за час блокади з Маріуполя окупанти депортували майже 50 тисяч людей. І їм доводиться проходити фільтраційні табори, після чого людей доправляють до депресивних районів Російської Федерації. Путін не зупиниться на Україні. У список його потенційних жертв входять не лише Естонія, Латвія та Литва, але й Польща, Словаччина, Угорщина та Болгарія і Молдова. Про це пише американський дипломат Роберт Пірсон у статті «The Hill». Пірсон переконаний, що кремлівський диктатор мріє повернути колишні кордони Російської імперії. Дипломат зазначив, що НАТО має робити більше, ніж просто допомагати українцям. Кількість українців, які повертаються додому через польський кордон, нарешті перевищила кількість виїздів. Про це пише BBC, посилаючись на польських прикордонників. Вони розповідають, що цієї суботи з Польщі в Україну в'їхало 22 тисячі людей, тоді як на виїзд вирушило трохи більше 19 тисяч. Дедалі більше наших громадян їдуть додому, аби відвідати родичів на Великдень, або взагалі повертаються. Напередодні Державна прикордонна служба України повідомила про збільшення пасажиропотоку на кордонах нашої держави з ЄС та Молдовою. За перші 2 тижні квітня додому повернулося 400 тисяч українців. Сьогодні біля Києва відкрили рух мостом у Стоянці. Тож тепер можна вільно проїхати до столиці по стратегічній трасі Київ-Чоп. Міст підірвали українські захисники, щоб не дати російським загарбникам прорватися до мегаполісу Житомирської траси. Зараз до нас звідти приєднується Василь Сафянюк. Я вітаю вас, Василю. Ми буквально нещодавно знімали, як розчищають рятувальники цю трасу. Розкажіть, яка ситуація там зараз і наскільки жвавий рух.
Вітаю, Олено. Скажу так, годину тому ось тут за моїми плечима вже відкрили тимчасову переправу, яку звели за тиждень. Це через річку Ірпінь переправа у селі Стоянка. Поряд, звісно, зруйнований шляхопровід, про нього дещо пізніше. Так от, цю новозбудовану тимчасову переправу будували військові, спеціальна служба транспорту. Оскільки тут такі важкі для будівництва ґрунти торф'яні, то довелося доволі багато часу присвятити тому, аби провести підготовчі роботи, але сам міст звели буквально за 10 днів. Значно більше часу зайняло те, аби під'їзні шляхи зробити сюди і насипати достатню кількість каміння і інших сумішей, аби, зважаючи на цей ґрунт, вони були надійними для переправи. Відомо також, що сам міст цей дерев'яний, разом з металом, така конструкція поєднання дерева з металом може витримати до 30 тонн, так нам повідомили. Крім того, завдовжки він 20 метрів, а шириною 8,5 метрів. Тобто спокійно можуть розминутися тут два автомобілі, що, власне, відбувається вже останню годину, відколи його відкрили для руху. І от, що ще говорив, пропоную вам послухати, це керівник Державної спеціальної служби транспорту. Навіть якщо ця переправа тимчасова, вона все рівно дозволяє практично переміщувати вантажівки і грузові, і легкові. Саме головне завдання – це забезпечити більш автомобільний, більш такий легкий транспорт і в разі необхідності важкий, важкогабаритний. Щодо важкогабаритного транспорту, то представник автомобільної служби доріг «Автодору» пояснив, що його поки що скеровуватимуть на інші переправи, які не зруйновані, приміром, напрямку Білогородки. А тут все ж таки буде головний акцент зроблений на саме легковий транспорт. Також, аби не пропускати фури, поліція перевірятиме їх ще на трасі на під'їзді на Житомирській. І якщо більше вагою, як 10 тонн, то сюди, звісно, на цю переправу їх не пропускатимуть. Також тривають і роботи по розбиранню завалів зруйнованого моста, який наші захисники зруйнували, нагадаю, ще 26 лютого, аби не дати російським загарбникам доступу до столиці. Тут приблизно ще, як повідомили автодорівці, на місяця-два для того, аби повністю розібрати ці завали і спробувати зробити одну частину цього мосту. Ще зараз вирішується технічно, чи це буде залізобетонна конструкція, чи металева. Ну і найближчим часом обіцяють про це повідомити. Крім того, активно тривають відновлення і інших мостів у Київській області. Ось про це пропоную вам послухати. Близько 20 мостів так зруйновані. На сьогоднішній день працюють вже на 12 мостах. За найближчі два тижні плануємо завершити всі тимчасові переправи. І завдяки тимчасовій переправі, яку відкрили сьогодні у Стоянці, рух вже від столиці до Житомира значно спрощений і курсують автомобілі, як ви бачите, вже обидва боки. Олена? Я вам дякую, Василю. Василь Саф'янюк розказав, що до Києва тепер можна дістатися не лише Одеською трасою, а й Житомирською трасою. Тимчасовий міст через Стоянку відновили. Тому ось такі є і добрі новини на сьогоднішній ранок. Президент Володимир Зеленський обговорив фінансову допомогу для України з директоркою Міжнародного валютного фонду Кристаліною Георгієвою. На своїй сторінці у Твіттер глава держави написав: «Маємо чіткі плани на зараз, а також бачення перспектив. Переконаний, що співпраця України та МВФ і надалі буде плідною». На початку березня МВФ екстрено виділив українському уряду транш допомоги в розмірі 1,4 мільярда доларів. Також відкрили спеціальний рахунок для допомоги України. Розстрілюють усіх без розбору, не жаліють і жінок. Рашисти зізнаються у скоєних злочинах своїми рідними у телефонних розмовах, які перехоплює Служба безпеки. Слухає їх і Костянтин Мельников. Вторая армія міра не припиняє дивувати особовим складом навіть тих, хто має вести її до бою. Сказав цей полковник, 10 днів тому зібрали зброд сил по всьому Ростову. Там наркомани, діди і проститутки в мужському віді все. Коли бачиш, кого кидають, так би мовити, нас освобождать, на мить стає зрозуміло, чому російські мародери так намагаються усе красти. Та коли розуміють, що не все награбоване вдасться вивезти додому, їм і самим би живими повернутися, то кидають геть усе. Коротше, я всі ці гроші роздав. Що? Я долари і гривні роздав.
тому. Ну, просто ходив, роздавав там сигарети, за 3 долари покупав. Утім, це одномоментне розуміння зникає тоді, коли у розмовах з рідними, що перехоплює СБУ, рашисти починають розповідати те, що вчиняють на наших територіях, окрім крадіжок. Подійшов туди, там лежить баба, короче, какая-то, башка простріляна, короче, лежить, дергається. Я говорю, що це хуйня? Вони говорять, короче, типа у неї брат в Азові там. Почути не хочеться коментувати. Утім, те, що далі розповідає окупант своїй дружині, шокує ще більше. Вона ще лежить, дергається, голова в дир, короче, в голові дир. Охренеть, що, хватить. Короче, позвали ще, він ще раз стрільнув, вона ще лежить, дергається. Короче, він ще раз стрільнув, все, їй говорить. Навіть не знаю, чи після такого варто щось говорити. Мабуть, ні. Єдине, що насправді хочеться, це щоб ці нелюди отримали по заслузі. Костянтин Мельников, Володимир Коваленко, Факти ICTV. Єдині новини. Російські окупанти не лише вбивають дітей, а й зазіхають на їхнє життя навіть до народження. Усім відома атака на маріупольський пологовий будинок. А наш наступний репортаж про те, як перетворили на попелище приватний пологовий будинок під Києвом у селі Бузова. Ця місцевість була під окупацією. Українських породіль та майже весь персонал евакуювали. І, на щастя, в цій будівлі жодне життя не відібрали. Про нове звірство по-російськи – розстрілювати пологовий будинок. Репортаж Оксани Михайлової. Били з ракет, танків, а потім просто підпалили. Так окупанти денацифікували пологовий будинок у селі Бузова на Київщині. Були дітки, в нас було більше 10 рожениць. Було попадання ракети, і був зрив отам за забором. Ігор Григорович, охоронець, не полишав будівлю з першого дня Великої війни. Каже, пологовий обстрілювали свідомо. Знали, що тут пологовий, тобто, що жінки і діти? Знали 100%, тому що вони, я вам кажу, вони отам були під мостом, а вон бікборд. От подивіться, вон бікборд. І звідти дуже гарно його видно, написано «Жіноче здоров'я». Після кількох обстрілів майбутніх мам і весь персонал вдалося евакуювати. І вже 28 лютого евакуювалися. Ну, якби евакуювалися, все добре було. Ну, наші говорили, коли вже доїжджали, десь там їхали по селу Побучі, то їх обстрілювали. А чоловік залишився. Сьогодні проводить екскурсію палатами, де мало народжуватися життя. Тут у мене ресепшн був. Угу. Ось це, що бачите, що це. Ну, там є таке, не знаю, чи буде видно, що тут така температура була, що притяг плити навіть обсипалися перекриття. З танка поцілили в одну з кімнат для породіль. Була красива, комфортна, з душем, а тепер із діркою в стіні. З танка вони стріляли. Тут звідси навіть дуже добре видно, де вони стояли. Вони отак під міст, вони під мостом там стояли. Під ногами бите скло і плитка. Про те, що тут було стерильно, чисто, немає і згадки. Рашисти знищили все. Дітки були маленькі, ми з ШВЛ стояли апарати. А штукатурка все обсипалася. Пожежу окупанти влаштували, коли розпсихувалися. Шукали хлопця, який від них втік. Вони розстріляли машину. Хлопець втік, бо вони шукали його, а дівчина цілий місяць лежала в машині. Тоді Ігор Григорович вперше зустрівся з окупантами. Вони зайшли сюди. Спочатку зайшли, почали ходити, вивели мене туди, почали роздівати. Тут побачили в мене хрестика, сказали, сам роздівайся. У етажах ходили, там вибивали двері, стріляли. А потім зайшли сюди, на наше цокольне приміщення, на шкафчики, де лікарі, медсестри передіваються. Вони думали, може там хто заховався. І вони почали стріляти і підпалили просто його. Навідувалися не раз. На щастя, не катували. Щоб не відібрали телефон, чоловік його і не вмикав. Так просидів місяць. Мобільний розрядився, і чоловіка вважали зниклим безвісти. Діти подали в розшук. Все моє керівництво мене шукало. Але просто потім з територіальної оборони мене там хлопчина прийшов сюди. Ходив, дивився, я сказав, що я тут є. І вже з його телефону я рідним позвонив. Мої діти раді були, керівництво було раді. Навіть втікаючи, окупанти ще раз поцілили в пологовий на прощання. Це вже коли вони втікали, то вони звідти з тої сторони вистріли. Заряд оце розірвався. Коли село звільнили, чоловік подався додому, але тепер знову повернувся. Запрошує приїхати після відбудови. Так, тут у нас красиво було.
гарно було в нас. Як в лікарні, чистенько, біленько. У нас буде ще краще, воно відбудується. Оксана Михайлова, Дмитро Кобзар, Факти ICTV. Єдині новини.